Шумахера піймали двічі за день на тому ж місці. Водій майже втричі перевищив дозволену швидкість і не зупинився на вимогу патрульних. Біля села Сільце Луцького району автомобіль «Мерседес» у межах населеного пункту рухався до Луцька зі швидкістю 137 км на годину. Сигнал про зупинку від патрульних водій проігнорував. Вказане авто за орієнтуванням невдовзі зупинили в обласному центрі, а на Керманича склали протокол. У той же день на тому ж місці, але вже в зворотному напрямку, патрульні зафіксували цей же автомобіль і знову з перевищенням швидкості. Щоправда, вдруге вона була набагато меншою – 77 км на годину. Цього разу водій зупинився, на нього склали ще один протокол.